Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький повідомив, що у Закарпатську область надійшла гуманітарна допомога від наших партнерів з Ізраїлю. Дві вантажівки із медикаментами та обладнанням розподілили для різних цілей, зокрема для допомоги пацієнтам в умовах амбулаторного лікування і навіть у польових умовах. Так, частину ліків та обладнання надсилали до Міністерства охорони здоров'я для подальшого перерозподілу відповідно до потреб закладів охорони здоров'я області, а також для військових, які сьогодні перебувають на передовій. Серед медикаментів – знеболюючі, антибіотики, протизапальні препарати тощо. Ми вдячні кожному, хто продовжує допомагати Україні. Для нас це дуже важливо і цінно, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук Мирослав Білецький.